9 ранку рівно, час новин на Інтері. Я Олексій Фадєєв, вітаю. Третю добу Україну замітає снігом. У більшості областей хурделиці, сильні морози та шквальні вітри. На дорогах уже ледиться, рух ускладнено, автівки застрягають у заметах. 175 населених пунктів наразі залишилися без електроенергії. Через сніг обмежили рух вантажівок та великогабаритного транспорту у Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Кропивницькому, Миколаєві, Одесі та Херсоні. Рятувальники та комунальники перейшли на посилений режим роботи. Докладніше про ситуацію – наші кореспонденти. На Сумщині за ніч випало понад 20 сантиметрів опадів. Без електроенергії близько десятка селищ. На 1 березня на всій Сумській області спостерігатимуться сильні пориви вітру, які сягатимуть від 15 до 20 метрів за секунду. Також і надалі будуть сильні снігопади та хуртовини. На Харківщині рятувальники витягли зі снігових заметів 10 автівок. У самому Харкові знову стався прорив на проблемній теплоцентралі. Мешканці кількох вулиць на Салтівці вночі були без тепла. Потім їх перекинули на резервну гілку. Перемети на дорогах досягали до 60 сантиметров. На 6.00 утра у нас было 13 населенных пунктов полностью, и 7 населенных пунктов было частично обесточены. Но самый крупный населенный пункт – это Ольшани, Дергачевского района, где-то 2000 населения. В Одесь вантажівкам в'їзд до міста заборонено. У школах і дитсадках продовжили вимушені канікули. Отработок в вихідні дні у нас не буде. Весь матеріал буде уплотнен, і за счет этого уплотнення ми догоним програму. На Буковині сильні морози тримаються уже третю добу. Вночі стовпчики термометру опускаються до мінус 18, а в гірських районах подекуди до мінус 22. А от із чим є проблеми, так це з бурульками. Містяни бояться, а комунальники цим не переймаються. Тому активісти організували своєрідний флешмоб. У соцмережах пропонують виставляти фото найекстравагантнішої бурульки і зазначати адресу. Служби, які повинні цим опікуватись, констатують, що немає ліцензованих працівників. Ну а чим ми займались до цього? Може, воно і нічого нового, але однозначно піднялась тематика, воно на слуху. Люди вже принаймні підсвідомо будуть розуміти, що така небезпека існує, і будуть пам'ятати за це. Поліцейські та рятувальники закликають не виїжджати на власному транспорті без нагальних потреб та не залишати припарковані автівки на узбіччях, щоб не заважали розчищати дороги. Богдан Вербицький, Андрій Анастасов, Світлана Шекера, Ольга Паламарюк та Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. Щонайменше 24 людини загинули від морозів у Європі. Переважно це безхатченки. Найбільше 9 смертей у Польщі. Минулої ночі у деяких регіонах Німеччини температура впала до 24 градусів нижче нуля. В Естонії зафіксували 29 градусів морозу. В Іспанії частково не працюють школи, обмежено рух транспорту. Велику Британію засипає снігом. Людей попередили про перебої в електропостачанні та роботі мобільних мереж. Скасовано залізничне сполучення. У британських ЗМІ арктичний циклон вже охрестили «The Beast from the East» – звіром зі Сходу. За прогнозами синоптиків, морози у Європі протримуються щонайменше до кінця тижня. На сході 5 обстрілів українських військових. На Луганському напрямі противник атакував у районі Світлодарської дуги. Під вогонь мінометів та гранатометів потрапили захисники біля селища Луганського. Неподалік Новгородського російські найманці били по наших укріпленнях з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямі мінометним вогнем накрили наші опорні пункти поблизу Павлополя. Поранених або загиблих серед українських військових немає. Сьогодні виповнюється 75 років від часу Курюківської трагедії. Упродовж двох днів, 1 та 2 березня 43-го року, нацисти винищили майже 7 тисяч українців у селі Курюківка на Чернігівщині. Масове вбивство мирних жителів було каральною операцією угорських підрозділів. Після того, як червоні партизани напали на гарнізон угорських військових і вбили 78 солдатів, у відповідь каральні загони зігнали жителів села у центр і розстріляли. 9 березня фашисти повернулися в Курюківку для остаточної зачистки. Тоді село практично повністю спалили, а всіх людей знищили.
Сьогодні Верховна Рада має призначити голову Нацбанку України. Претендент на посаду – Яків Смолій. Зараз він керує установою як виконувач обов'язків. Підтримати кандидатуру Смолія вже попросила депутатів Ради НБУ. Перед голосуванням парламентарії хочуть почути звіт чинної очільниці Нацбанку Валерії Гонтаревої, яка написала заяву на звільнення ще торік. У парламенті вимагають, щоб Кабмін з'ясував питання щодо імпорту в Україну російських добрив. На засіданні уряду 10 народних депутатів звернулися до прем'єра із заявою, що попри запровадження торік мито, Росія й далі постачає на наш ринок карбамід і аміачну селітру. Йдеться про сотні мільйонів доларів. Імпорт російських добрив в Україну заборонили ще минулої весни, ввели антидемпінгове мито. Однак попри це потяги з карбамідом і аміачною селітрою продовжують тисячами ж заїжджати в Україну. Тим часом, як українські виробники залишаються без роботи. 50 тисяч українців, сьогодні сімей, залишаються без роботи. Це знищення цілої галузі. Тому ми звертаємося від групи депутатів, десяток депутатів, вжити реально заходи і реагувати в Міністерство взагалі економіки і взагалі Кабмін має негайно відреагувати і ввести ці антидемпінгові заходи щодо російських компаній і заборонити і підняти мита на їхню продукцію. За даними нардепів, щоб обійти мито, російські постачальники змінюють склад добрив, домішуючи туди добавки або не використовують маркування, зроблено в Російській Федерації. Ключові російські виробники, в першу чергу Єврохім, Уралхім і інші, почали обходити цю програму через ігри з кодами на введенні на митницю під контроль України товарів. Таким чином, через Білорусь, почали в основному через Білорусь, не тільки проводити основні види сміжного. Саме російський Єврохім – основний постачальник карбаміду та аміачної селітри в Україну. Нам компанія відправляє мішки з добривами, а російському Міноборони постачає селітру для виробництва збройного пороху. СБУ провело розслідування, і вже за результатами розслідування є висновок про те, що справді вони причасні до фінансування тероризму в Орду, на територіях Ордло. Україна вбиває власного виробника і стимулює виробника селітра з країни-агресора. А потім вибухівка з цієї селітри вбиває наших хлопців, наших вояків на сході нашої країни. Ще в січні в Мінекономрозвитку мали посилити мито на російські добрива. Проте рішення відклали. Після цього активісти національної дружини разом з ветеранами АТО провели акцію біля великого залізничного вузла в Конотопі, через який щодня до України в'їжджають десятки вагонів з російськими добривами. І зажадали від влади негайно припинити торгівлю зі спонсорами бойовиків. Напередодні профільний віце-прем'єр пообіцяв, питання вирішать цього тижня. В п'ятницю на 12 годину 30 хвилин спільна нарада, яка буде проведена і буде прийнята чітка програма. Я за максимально жорсткі будь-які обмеження Росії. От три базові позиції, будь ласка, працюйте з першим віце-прем'єром, працюйте, треба, з депутатами парламенту, комітетами. Напрацюйте, дайте мені відповідь на ці три питання. Якщо рішення не ухвалять, депутати обіцяють нові акції. Були попереджувальні акції, і, зокрема, воїнів АТО, і буде це блокувати і залізниці, і, відповідно, все робити для того, щоб Росія не ввозила. Такі акції будуть продовжуватися, і буде блокування везу, зокрема, російських міндобрів на територію України. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, новини, телеканал «Інтер». У Черкасах триває транспортне протистояння. Власники маршруток хочуть підвищити ціну на проїзди з 4 до 5 гривень і просять дозволу на це у мерії. Чиновники ж наполягають спочатку покращити якість та забезпечити електронний контроль пасажирських перевезень. Станіслав Кухарчук про ситуацію докладніше. Ранок, година пік. Черкащани їдуть на роботу. Хтось поспішає втиснутись в переповнену маршрутку, а хтось вирішує почекати менш забиту. Раніше було краще, а зараз порічали інтервали, і вони рідше їздять. Людей багато, зутра всі одіти, поки тяжко сідати оцей час. Бачите, під'їхали, забиті. Пасажири постійно нарікають і на якість перевезень. Маршрутки часто ламаються, та й обслуговування бажає кращого. Попри це, перевізники вже місяць домагаються погодження мерії на підвищення вартості проїзду з 4 гривень до 5. Напередодні по обіді на знак протесту вони навіть забрали з маршрутів автобуси, а містяни по кілька годин мерзли на зупинках.
Я не знав, чесно кажучи, для мене це шок, тому що ми тільки приїхали з Сміли. Нас висадили на вокзалі, ми вже 20 хвилин стоїмо, мороз, сніг іде. Через той демарш мерії зібрали нараду за зачиненими дверима. Влада вимагає покращити обслуговування в транспорті, задля контролю обладнати автобуси трекерами та перейти на електронний квиток. Перевізники ж вимагають підняти ціну на проїзд. На будь-які нововведення приватні підприємці йти не хочуть, запевняють Андрій та Юрій. Торік хлопці безплатно розробили спеціальну програму, яка б допомагала контролювати міські перевезення. Її зараз успішно тестують на комунальних тролейбусах, а от приватники від неї чомусь відмовляються. Вони не хочуть, тому що це контроль. Буде всім зрозуміло відразу, скільки людей вони перевозять, скільки в них насправді порушень. Вони кажуть, що це не потрібно. Переговори власників маршруток і виконавчого комітету знову завершилися нічим. Представники перевізників не розуміють, чому влада не хоче підняти вартість проїзду. Нарікають, що з нинішніми цінами на пальне та запчастини можуть просто збанкрутіти, та ще й пільговиків доводиться возити. 17 категорій. А людей не знаю, це ніхто їх не рахував. Це можна в соцзахисті спитати, скільки в них таких пільговиків, і будете знати. Я не знаю. Міські чиновники чекають чіткого обґрунтування здорожчання проїзду, а власники маршрутів натомість заявляють, що запропоновані мерією умови для них неприйнятні. Перевізники сказали ні, ми працюємо до кінця тижня, потім з'їжджаємо з маршрутів. Аби з наступного тижня убезпечити місто від транспортного колапсу, комунальний тролейбусний парк вже готовий вивести на маршрути додаткові машини. Підстрахувалися і з перевізниками з інших міст, які попередньо погодилися надавати послуги за 4 гривні. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканалу «Інтер», Черкаси. У столиці напередодні до Кореї урочисто проводжали паралімпійську збірну команду України. У П'йончхані на 7-й зимовій паралімпіаді за медалі цьогоріч змагатимуться 30 українських спортсменів. Проводжали атлетів і наші кореспонденти. Відстоювати спортивну гідність України на параолімпійських іграх наші атлети будуть вже вшосте. Цьогоріч у збірні 30 спортсменів, 10 з яких так звані лідери або ж гайди. Вони супроводжуватимуть учасників з вадами зору під час змагань. У П'йончхані 19 атлетів представлять країну в лижних перегонах та біатлоні, ще один параолімпієць у сноуборді. Я хочу нам всім побажати удачі, вона нам всім дуже потрібна, ми дуже багато працювали. Тяжелый труд сопровождал. С первой паралимпиады тенденция подготовки очень большая идет. Чем ближе, дальше, вернее, тем больше профессионально подходит инвалидный именно спорт. Українську параолімпійську збірну урочисто проводжали напередодні. Рідні спортсменів, політики та журналісти. Привітати спортивну еліту прийшла й перша леді України Марина Порошенко. Вона передала атлетам український прапор із власними побажаннями. Я вважаю, дійсно, це вже стала така добра традиція, коли ми зустрічаємось для того, щоб проводити нашу збірну на змагання. Ви маєте незламний дух, що ви маєте неймовірну силу і прагнення перемогти. У спортивному рахунку українських паралімпійців за 5 минулих ігор 90 медалей, 20 із них золоті. Найвдаліше команда виступила в Турині 2006-го. Українці тоді повернулися з другим місцем у загальному заліку за кількістю нагород і з третім за золотом. Цьогоріч паралімпійці розраховують перевершити цей результат. Паралімпійський спорт давно не паралімпійський, і сьогодні досить складно завойовувати найвищі нагороди. Ну, я думаю, що нам вдасться здивувати, вдасться перемагати для всієї країни. Український прапор над олімпійським містечком у П'йончхані замайорить вже за кілька днів. 7-ї зимові олімпійські ігри серед сильних і незламних духом. Там стартують 9 березня. Даніл Снісер, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер». Далі повідомлення за кордону. Щонайменше 15 людей загинули в аварії на єгипетській залізниці неподалік Каїра. Там зіткнулися два потяги. На станції від електрички від'єдналися два вагони, і вони перекинулися перед зустрічним товарняком, який їхав до Олександрії. Причина аварії наразі з'ясовують.
Парламент Каталонії сьогодні розгляне документ про підтвердження незалежності регіону. Ініціювала його ліва партія, кандидатура Народної єдності, а її підтримали ще дві політсили. Це поправка до основного документа, згідно з яким колишній голова уряду Каталонії Карлес Пучдемон зможе знову претендувати на цю посаду. І нагадаю, торік у жовтні понад 90% каталонців на референдумі проголосували за незалежність регіону. Уряд Іспанії визнав голосування недійсним, а Пучдемон утік до Брюсселя, де перебуває досі. Директор із комунікації Білого Дому та одна з головних радниць Дональда Трампа, в минулому модель Гоуп Хікс, подала у відставку. Офіційну причину оголосять у найближчі тижні. За повідомленням Reuters, Хікс напередодні дала свідчення щодо зв'язків Трампа із Кремлем, у яких, зокрема, зізналася, що, цитую, іноді брехала президентові задля його добра. На посаді Хікс пробула півроку. За час президентства Трампа це вже четвертий директор з комунікації. Сервери німецьких МЗС та Міноборони атакували російські хакери. За даними видання «Шпігель», хакерська група, яку пов'язують з Кремлем, впровадила шкідливе програмне забезпечення на урядових комп'ютерах і змогла викрасти дані. Сліди атаки виявили кілька місяців тому, але вона могла тривати цілий рік. Аналітики припустили, що атака на німецькі держсайти могла бути частиною масштабнішого кібернападу на країни Євросоюзу. І це наразі всі повідомлення. Наступне оновлення ми готуємо на 12:00 рівно. Тоді побачимось. На все добре.